вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 10 хвилин. Нові старі обличчя. Верховна Рада призначила новий уряд. Очолив його Денис Шмигаль. Багато міністерств не отримали міністрів і ними поки що керуватимуть старі у ролі виконувачів обов'язків. Склад Кабміну оновився наполовину. Деякі міністерства, які об'єднали за прем'єрства Олексія Гончарука, будуть знову роз'єднані. Йдеться про Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, від якого відділять агропромислову галузь, а також про Міністерство культури, молоді та спорту. Знову позачергове засідання Верховної Ради. Його збирає спікер Дмитро Разумков сьогодні на 18:30. Привід – розгляд відставки генпрокурора Руслана Рябошапки. У парламенті вже зібрали підписи та зареєстрували постанову про відставку Рябошапки, якому призначили генпрокурором 29 серпня 2019 року. Проте він не бажає йти у відставку та хоче завершити реформу прокуратури. Напередодні представники західних посольств схвально відгукнулися про його роботу. Натомість у команді президента закидають йому відсутність посадок чиновників. Рада дала згоду на міжнародні військові навчання в Україні. Законопроєкт номер 3003 підтримали 289 депутатів. Таким чином парламент схвалив рішення президента про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2020 році для участі у багатонаціональних навчаннях. Тарифи зросли. Ціни на пасажирські перевезення залізницею збільшилися. Про це повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Загалом підвищення тарифів планується здійснювати поетапно – по 2% щомісяця – до 31 грудня 2020 року у всіх категоріях вагонів, крім першого класу потягів «Інтерсіті». Таким чином ціни на залізничні квитки цьогоріч зростуть на 22%. Великі мани замість маршруток. У Дніпрі автобуси великої місткості вийшли на черговий маршрут – 62-й. Наразі від Перемоги 6 до житлового масиву Калиновського курсують 10 машин. Якщо буде необхідність, кількість рухомого складу збільшать, зазначають у транспортному департаменті міськради. Деталі у нашому наступному сюжеті. Дмитро мешкає на житловому масиві «Перемога-6». Щодня добирається до роботи на лівий берег на громадському транспорті. Новим великим автобусам радіє. Каже, на 62-му маршруті проблеми з транспортом були завжди. До цього були маршрутки розбиті, вже старенькі і маловмістимі. На мій погляд, ці автобуси можуть, як говориться, оправдати себе і, як говориться, більше кількість людей перевозити на ту сторону. Пан Сергій частенько приїздить на 6-ту перемогу до друзів. Зізнається, поїздки у переповнених та некомфортних маршрутках приємності не додавали. Новенькими автобусами задоволений. Комфортно, швидко, акуратно, м'ягенько, не трясе, не воняє. Ось цими автобусами дуже доволен, тому що те, що їздило раніше, це було убого, грустно і плохо. Автобуси не нові, а були у використанні. Донедавна вони колесили Німеччиною, тепер згодилися на дніпровських дорогах. Кожна така машина вміщує до сотні пасажирів. В салоні м'які сидіння, зручні поручні і багато простору. Додають комфорту і пандуси, які автоматично опускаються. Це для людей з обмеженими можливостями. Водій Віталій за кермом новенького ману лише 3 дні. До цього весь час працював на маршрутках. Каже, різниця – небо й земля. Автобус краще тим, що, допустим, мені легше працювати по самому механічній частині. Тобто мені тут стоїть нажати кнопочку движення, і все. І в тупіке я її просто виключаю. І мені тільки газ, тормоз. З комфортом у водія і крісло. Твоє тіло, є подушки, які тебе надувають воздух, щоб тобі удобно сидіти. Від Перемоги 6 до житлового масиву Калиновського курсують поки що 10 великих автобусів. Кількість рухомого складу планують збільшити, зазначають у транспортному департаменті міськради. Зараз у нас близько 40 маршрутів по місту, на яких хоча б 1, 2, 3 великих автобуси курсує. Це ті автобуси, які допомагають зараз у годину бік вивозити пасажирів з житлових масивів до центру або кудись далі. Та у нас зараз в планах є так, зробити так, щоб усі автобуси на цих маршрутах вони були великої місткості. Наразі дніпрян перевозять уже 160 автобусів великої місткості. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпропетровщина отримала майже 4 тисячі упаковок препаратів для лікування хворих на вірусний гепатит С. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Партію ліків придбали державним коштом. Лікування безкоштовне. Проте його зможуть майже 100 хворих. Препарати видаватимуть в порядку черги у Дніпровській лікарні номер 21. Курс триватиме від 3 до 6 місяців. Стрілянина на вулиці Титова у Дніпрі. Поліція шукає свідків. 24 лютого на перехресті вулиці Титова та проспекту Поля, неподалік зупинки громадського транспорту, виник конфлікт між двома групами чоловіків. Вони застосували травматичний пістолет. Троє людей були поранені. Злочин кваліфікують як хуліганство. Свідків та очевидців пригоди просять зателефонувати за номером 096-884-83-94. Покурили і ледь не спалили будинок. Пожежа виникла у будинку на вулиці Новокадацькій Дніпра. За попередніми даними, загоряння через необережне паління. Полум'я було настільки сильним, що вогонь і дим від нього було видно здалека. Ніхто не постраждав. А от один балкон знищений повністю. Сусідський пошкоджений. Оновлення парку, трамваїв та автобусів, зниження тарифів на тепло, кошти для ОСББ та підтримка демобілізованих атовців. На черговій сесії Кам'янської міськради депутати розглянули майже 80 питань. Про що конкретно говорили на першому в цьому році пленарному засіданні та які рішення ухвалили – далі в нашому сюжеті. Порядок денний чергової сесії Кам'янської міської ради був чималий. Важливих для розвитку міста питань багато. Серед найперших депутати розглянули програму розвитку громадського транспорту. Зокрема, дозволили міським комунальним підприємствам укласти угоди фінансового лізингу на розширення автобусного і трамвайного парків. Це стало можливим завдяки зменшенню вдвічі відсоткових ставок по кредитах. Хочу подякувати банкам, які пішли на зустріч, знизили з 18, наприклад, до 9, це по трамваям, до 12,5, з 23 по автобусам. І на сьогоднішній сесії ми надаємо право нашим комунальним підприємствам у Кам'янській міській раді продовжити процедуру лізингу купівлі транспорту. На сьогодні це планується 30 автобусів, 6 трамваїв. Ухвалили депутати і низку змін до чинних міських програм. Корективи внесли до програми розвитку освіти про підтримку ОСББ та демобілізованих атовців. Крім того, запланували проєкти щодо поліпшення ситуації в соціально-економічному і культурному житті міста та в житлово-комунальній сфері. Зокрема, затвердили рішення, що сприятиме покращенню якості надання послуг з теплопостачання. Сьогодні ми не віддаємо в концесію ніяких підприємств, ми надаємо дозвіл на розпочаток процедури здійснення. Тобто буде сформована відповідна комісія, може будь-який інвестор сюди прийти, бажаючи, у якого є порядка, там, ну, це огромна цифра, там, порядка 150-190 мільйонів для того, щоб повністю провести реконструкцію цих котлів. І після того, як він предложить нормальні умови та зниження тарифів і якісне виробництво тепла, комісія може як прийняти це рішення, так і не прийняти. Підсумовуючи, міський голова Кам'янського наголосив, головним критерієм передачі підприємств, що належать громаді, інвестору в концесію, тобто тимчасову експлуатацію, стане обітниця зменшити тарифи для населення та підвищити якість надання послуг з теплопостачання. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Викрадена картина на реставрації в Києві. Йдеться про полотно Михайла Паніна «Таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною», яке зникло із Дніпровського художнього музею під час Другої світової. Згодом картина знайшлася в Америці, де її вирішили виставити на аукціон. Незабаром Федеральне бюро розслідувань США вилучило полотно, а власникам твору довелося відмовитися від прав на нього. Картина «Таємний виїзд Івана Грозного» була серед 64 експонатів, показаних в день відкриття Дніпровського художнього музею в 1914 році. Незабаром реставроване полотно повернеться додому. Ми повертаємо свою спадщину. Це наша історія, це наші художники, це ті твори мистецтва, які мають повернутися в свою домівку. На сьогодні це дуже важливо для України, і з точки зору художньої, і з точки зору актуальності історії, вона буде мати дуже серйозні такі важі для нашої України. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.